Всім привіт! Вітаю вас! Ви на каналі про в'язання та шиття. З вами Раїса. Ось сьогодні в'яжемо такий цікавий візерунок. Я сьогодні показувала вам джемпер чоловічий. Там використовується такий візерунок. Це з книги японських візерунків. Номер 112. Ось такий. Ми будемо в'язати один рапорт. На джемпері я використовувала два рапорти, вони там дзеркально відображені. На рукаві був один. Схему я вам додам. Потім тут такі цікаві перехрещення. Мовні позначення теж я додам в телеграм-канал. У візерунку 21 петля і 36 рядів. Один рапорт візерунку я вже зв'язала. Так, ось так залишу для красоти, так сказати. І будемо починати в'язати. Всього в мене 26 петель на спицях, 21 петля рапорту. 3 петлі, ось виворотніх я додала для того, щоб відділити цей рапорт від кромкових, і 2 петлі кромкових. Тобто 21 плюс 3 буде 24, і плюс 2 кромкових 26 петель. Так, починаємо. 3 я прив'язала, це буде поза межами рапорту, щоб ви не путалися. Далі. У нас тут є перехрещення. Ми маємо зняти одну петлю за роботу. Далі прив'язати 3 петлі лицьовими. Далі підхоплюємо цю петлю зняту. І прив'язуємо її виворотною петлею. І далі в'яжемо ще 2 виворотніх, 6 лицьових. Три виворотніх, 3 лицьових. 3 виворотніх. У мене пряжа залишилась від одного проєкту, це Drops Air. Дуже класна пухнаста пряжа. Я в'яжу спицями 5,5. Це в мене спиці Аді, вони з тупими кінчиками, але шнуркову пряжу ними дуже класно в'язати, вони не розслоюють її. Взагалі дуже легко, вона спиця дуже така ковська. Я їх взагалі люблю, ці спиці. Далі, другий ряд. Ми в'яжемо по візерунку, там, де лицьові. Лицьовими прив'язуємо. Там, де виворітні, в'яжемо виворітніми. Накидів у нас тут немає. Дуже все просто і зрозуміло. Далі, третій ряд. В'яжемо. Першу знімаємо кромкову, 3 виворітніх. 3 лицьових, 3 виворітніх, 6 лицьових, 2 виворітніх петлі. Далі у нас тут перехрещення. Одну петлю ми знімаємо за роботу. В'яжемо 3 лицьових. І одну петлю прив'язуємо виворітньою петлею. І 3 виворітніх. Далі четвертий ряд. В'яжемо по візерунку. П'ятий ряд. В'яжу 3 виворітніх, далі початок рапорту 3 лицьових, 3 виворітніх, 6 лицьових. Петлі на допоміжну спицю за роботу, 3 лицьових,
і дві петлі прив'язуємо виворітніми петлями. І три виворітніх. Три, чотири виворітніх. У нас тут вже виходить 6 виворітніх і кромкова виворітня. Шостий ряд. В'яжемо по візерунку лицеві лицевими, виворітні виворітніми. Далі сьомий ряд. В'яжемо 3 виворітніх. Далі початок рапорту 3 лицевих, 3 виворітніх. 4 лицевих. 2 петлі знімаємо на допоміжну спицю за роботу. 3 лицевих прив'язуємо. І 2 петлі виворітніх. Так, і всі виворітні. 1, 2, 3, 4, 5, 6 виворітніх і кромкова. Восьмий ряд. В'яжемо по візерунку. Дев'ятий ряд. Кромкову знімаємо. 3 виворітніх. 3 лицевих. 3 виворітніх. 3 лицевих. 1 петлю знімаємо за роботу. 3 лицевих. Спиця занадто слизька. Не страшно, тому що ця петля не розпуститься. Так, 3 лицевих ми прив'язали. Цю петлю, що була за роботою виворітньою. І далі всі виворітні петлі. Кромкова виворітня. Далі 10-й ряд по візерунку. 11-й ряд 3 виворітніх, 3 лицевих, 3 виворітніх, 3 петлі знімаємо перед роботою на допоміжну спицю. 3 лицевих і 3 лицевих із допоміжної спиці. Далі виворітні до кінця рапорту. Дванадцятий ряд. В'яжемо по візерунку. 20-й ряд. В'яжемо 3 виворітніх. Це вони поза рапортом. Далі рапорт починається. 3 лицевих. 3 виворітніх. 3 лицевих. Далі знімаємо 3 петлі перед роботою, 1 лицева і 3 петлі лицевих із додаткової спиці. І далі виворітні. Виворітній ряд в'яжемо по візерунку.
Далее 15 ряд. Три выворотных. Работа начинается. Три лицевых. Три выворотных. Далее 4 лицевых. Далее 3 петли снимаем. Перед работой. 2 лицевых. Далее 3 петли лицевых. Выворотные. 6 петель. 16 ряд вяжемо по візерунку. Там, де лицеві лицевими, там, де в нас виворотні, виворотніми. Далі 17 ряд. Вяжемо 3 виворотніх, 3 лицевих. Три выворотных. Тут 6 лицевых. Далее снимаем. Так, снимаем 3 петли на додатковую спицу перед работой. И провязываем 2 виворотних петли и 3 лицевых с додатковой спицы. И 4 виворотних. Восемнадцатый ряд вяжем по візерунку. 19 ряд вяжем. 3 виворотних, 3 лицевых. Далее 3 виворотних. Далее 6 лицевых. 2 виворотних. 3 петли снимаем на додатковую спицу перед работой. Далее 1 виворотня и 3 петли лицевых с додатковой спицы. И 3 виворотних. Виворотний ряд вяжем по візерунку. Перший ряд. 21 ряд вяжем 3 виворотних. Далее у нас тут має бути перехрещення. 3 петли перед работой на додатковую спицу. Далее 1 виворотня петля и 3 лицевых с додатковой спицы. Дві виворотних. 6 лицевых. 3 виворотних. 3 лицевых, 3 виворотних. 22 ряд вяжем по візерунку. 23 ряд. Три виворотних. Початок рапорту. 1 виворотня. Далі 3 петлі знімаємо на додаткову спицю перед роботою. 2 виворотних. 3 лицевих з додатковою спиці. Шість лицевих. 3 виворотних.
закрили цілих. Три виворітніх. 24-й ряд вяжемо по візерунку. 25-й ряд вяжемо 3 виворітніх. Далі початок рапорту 3 виворітніх. 3 петлі знімаємо перед роботою. 2 виворітніх. Далі 3 лицьових. 4 лицьових, 3 виворітніх, 3 лицьових, 3 виворітніх і кромкова. Виворітній ряд в'яжемо по візерунку. 7-й ряд. 3 кромкових – це поза рапортом. Далі 5 виворітніх, 3 петлі знімаємо перед роботою, 1 виворітня, 3 петлі лицьовими з додаткової спиці. В умовних позначеннях так і буде ДС, це додаткова спиця. Так, ми прив'язали з додаткової 3 лицьових, потім 3 лицьових, 3 виворітніх, 3 лицьових, 3 виворітніх кромково. Виворітній ряд в'яжемо по візерунку. 3 в'язати по кругу, то буде повторюватися там, де була лицьова, лицьова, там, де виворітня, виворітня. Взагалі без проблем. Там ні накидів немає, слава Богу. 29-й ряд. 3 виворітніх, далі початок рапорту, виворітні 1, 2, 3, 4, 5, 6. Далі знімаємо 2 петлі на додаткову спиці за роботою. Прив'язуємо 3 лицьових і 3 петлі із додаткової спиці лицьовими. Три виворітніх, три лицьових, три виворітніх і кромкова. Виворітній по візерунку. 31-й ряд. В'яжемо три кромкових петлі. Далі 5 виворітніх петель, 1 петлю знімаємо за роботу, 3 лицьових, 1 петля додаткової спиці лицьова, 3 лицьових, 3 виворітніх, 3 лицьових, 3 виворітніх і кромкова. Виворітній ряд в'яжемо по візерунку. В 33-му ряду першу знімаємо. Далі 3 виворітніх. Це поза межами рапорту. Далі 3 виворітніх уже в рапорті. Далі 2 петлі знімаємо за роботою, 3 лицьових і 2 петлі з додаткової спиці
Прив'язуємо лицевими петлями. Далі 4 лицевих, 3 виворотних, 3 лицевых, 3 выворотных. Выворотный ряд вяжем по візерунку. 35 ряд вяжем 3 выворотных. Далее початок рапорту выворотня. 2 петли снимаем на додатковую спицу за работой. 3 лицевых. 2 петли с додатковой спицы провязываем выворотными. Далее 6 лицевых. Три выворотных. Три лицевых. И три выворотных. Выворотный ряд вяжем по візерунку. Там, где лицеви лицевыми, выворотни выворотными петлями. Ми закінчили в'язання рапорту, зараз я ще проведу ВТО. Всім дякую за увагу, приємного вам перегляду, до зустрічі в наступних відео.